А така неверно. И на такие вопросы цикавлю. У меня же внучки 8 років, так она. Я. Слава Богу, то внучка. И тоже. Только там, чи живот, чи що було, и бабушка, помолися. Бабушка, Господи, оце нам надо, оце буду вкладати в них, потому що це те покоління, яке вже... Я працювала в проектному інституті, з якими 20 років. А, так. Такі всі роботи були, а, що да, я все мовчки. Там, а, ти єврейка, ти жидовка, ти то, так мене на мене казали. Ви не Валентина Івановна, ви Валентина Пхамовна. Так, ось. Да, слава Богу. Вітаю, там, проходьте. Так де? Тут? Ні, ні, так, я оцього, в мене ж є цей Паша Равін. Ага, да, місіанський. Да, від... То він, тоді я можу це Паша служення. Ага, як Сережа? Чувствується, знаєте, як мама. Жутна їхня служення. Мама, я там живу. Да. Дискотека оця на сцені. Що, що? Час, поки вони не витанці. Не зніч. А, ну да, да, да. Чому ж він не кричить? Ага. Ну це духовне, що тут. Що то духовне? Що то духовне? Вітає, вітає, брат. Алілуя. Щось духовне. Ну, а якщо побалакати, сказати, що ілі він приїде, ілі я приїду, это, за нього помолюсь, побалакаю. А, це біблійський. Захоче? Біблійський праздник. Так, біблійський. Может, вы сюда сядете? Я не думаю, что пока нет. А здесь пока Александр нет, будет? Да. Или, нет, а главное предложить, а там, я там, могу, там, да, там, да, я как раз. Вам я не могу, я в эту квартиру не могу вот никого пригласить. У меня очень загруженная квартира. Ой! Я из села Бобриці Черкасской области, Каневского района. Я родился... Я родився у хаті із земляною долівкою під соломою. Під соломою. І от це саме. Так що, це не... Я знаю ці хати. Ну і що? У бабушки така була, але було дуже чисто і добре. Коротше, я завжди, тільки по першому зову. Хорошо? Добре. Добре, хай Бог благословить. Потому что Сережа отстает, он уже должен быть покаяться и уже должен участвовать в собрании. Я думаю, а у Бога свои планы, свой день и час на это, понимаете? Поэтому я... Добрый. Да, слава Богу, да. Вот. Вам слово. Может тогда чуть поближе? А кто уже опоздал, те будут уже там уже садиться подальше. Вот, и... Да, я по правую руку тоже, да, да. По правую руку. Одесную, да. Одесную, аллилуйя. И ашую. Шуйца, десница. Были шуйские такие. Они Львович. Да, уже закрыли уже, да. Я там наружная створка. Яка? От те, що наружу. Так я те закривав, а це я не закривав. Це треба закрити. Треба закрити. Давайте закриємо. Ну так. Давайте, Валентина Івановна, пропустіть мене. Кому я знаю, я спеціаліст, у мене є диплом по закриванню окон. Так що, ось так от. Це мій отак дивіться. Раз. Так. От так. Ну, друзі, начало зараз буде служення. Ой, слава Богу, за Максима. І він же ж то додивився. Слава Богу. А Наташа... А мы не видели даже, да, да, что, оказывается, открыто было. Вот так, сейчас начнем служение. Вот, так что с нами можете участвовать в служении, в собрании в этом. Вот, и молитесь, прославляйте Бога. Слава Богу, слушайте Слово Божье. Аллилуйя. Аллилуйя.